Біля будинку, у якому народився та виріс Андрій Паряк із Баворова, нас зустрічає його мати Марія та улюблений пес Джек. Джекуня, Джекочка, ну що ти, мій маленький хлопчик, ходи? Андрій приїжджав на відпуск вересню місяці, то так він його зустрічав, він такий був радий, так? Він постійно з ним ходив на охоту, правда, Джек? Зайців не гонили, правда? Зараз його Андрійка нема. До війни Андрій працював підприємцем. У вільний від роботи час займався домашнім господарством, розповідає мати. Бачите, ті дерева, оту плакучу вербу він посадив, одна і друга, і тут все садочок. Ото Андрій посадив сад новий. От він дуже любить природу, дуже любить слухати. І він мені висилає таку фотографію. Він на Донецьку стоїть біля яблунки. Яблунка така цвіте. Бачите, ото яблуночка. То всі молоді дерева, то все посадив мій Андрій. Бачите, і там. Зараз трошки все позаросло, бо його нема. Зараз Андрій захищає Україну на Сході. Коли почалася повномасштабна війна, син записався у місцеву тероборону, розповідає Марія Паряк. Упродовж 2 місяців учив хлопців стріляти та поводитися зі зброєю. Згодом прийняв рішення добровольцем іти на фронт. Він дуже такий патріот. І він дуже хотів йти воювати, бо захищати батьківщину. Він каже, в мене росте син, і я хочу, щоб винищити тих москалів, бо в мене дідо воював за Україну. Разом з бойовими побратимами Андрій потрапив на Донеччину. Під час однієї з військових операцій під Селедаром він отримав поранення, розповідає жінка. Син розказував, що дуже були тяжкі бої. І вони сиділи в окопах, і дуже їхали русські танки. І переїхали через окоп, і майже їм через голови. І син хотів вискочити з того окопа, кинути гранату, знаєте. Але командир його зупинив. Він отримав контузію і поранення уха. Незважаючи на поранення, через 2 дні Андрій знову пішов у бій. Він відказався від лікування, бо сказав, що мало хлопців, і я мушу йти в бій і мушу йти захищати тих своїх побратимів. Бо в нього один побратим загинув, друг Льоня з Миколаєва. І він пішов ще тоді в той бій. Їх тоді теж так сильно, дуже сильно бомбили. І їх за 130 чоловік лишилося 7. Постійно всі молю за його. Щоб йому Господь зберіг життя, йому і його побратимі, і всім нашим хлопцям. Повернення батька з фронту чекають діти – 11-річний Станіслав та 9-річна Єва. Хлопець розповідає, як дізнався, що тато йде на війну. Він вийшов на двір, каже, що почалася війна і він має йти захищати нас, щоб сюди не прийшли москалі і не повбивали тут всіх. Ми дуже любимо татка і чекаємо його. Щоб підтримати тата, щодня йому телефонує, каже Станіслав. Я йому би хотів сказати, щоб він скоріше вже приїжджав, бо я хочу вже з ним піти на рибу, пограти в футбол. І мені вже дуже скучно без нього. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.